Повернення історичних цінностей черкаські СБУшники передали до обласного краєзнавчого музею раритетні монети та медалі. Усі вони до цього перебували у контрабандиста з Росії. Забрати цінні предмети вдалося, коли чоловік саме перетинав митний пост Амвросіївка східної митниці. Без чого ледь не лишилась українська історія та культура у сюжеті за мить. Усі ці старовинні предмети ледь не потрапили на чорний ринок. Російський нумізмат хотів вивезти цінності контрабандою, та на митному посту його спинили. Цінний багаж почали перевіряти. Предмети були направлені до мистецтвознавчої державної експертизи, яка встановила, що вони складають історичну культурну цінність нашої держави. Ці предмети старовини дуже цінні, кажуть музейники. Серед них дві російські монети 1757 року та дві монети полушки. Це також російські монети, які ще інколи називали полудіньга. Карбували їх при Катерині ІІ. Вони у непоганому стані, так що будуть експозиційними. Крім цього, до музею правоохоронці передали фрагмент литого складня із зображенням ікони Пресвятої Богородиці Смоленської 18 століття, а ще медаль у пам'ять російсько-японської війни. Працівники музею кажуть, вона унікальна. Таких медалей у нас у фонді багато, але от в даному випадку це медаль разом із колодкою, причому колодка іменна. Передають історично-культурні цінності до музею СБУшники не вперше, пригадують музейники. Нагороди, які були передані нам, нагороди європейських держав, російські нагороди, потім були прекрасні вироби із срібла, кубки німецького походження. Це були предмети, так би мовити, ще періоду археології. Цінні знахідки, кажуть працівники краєзнавчого, потрібне доповнення фонду. Тим часом у СБУ повідомили, як покарають контрабандиста. Зловмисник сплатить штраф – 5 тисяч гривень. Віра Доброскок, Віктор Наточий, Віка Новини.